Доброго ранку. У прямому ефірі на телеканалі АТR триває інформаційна програма «Саба». Мене звати Інна Завоюра і сьогодні продовжуємо розмовляти та аналізувати ті актуальні події, які відбуваються в Україні та світі. У моїй студії присутній Тарас Чорновіл, політичний експерт, і будемо переходити до такої новини. Генеральна прокуратура надала дозвіл на затримання бізнесмена Петра Демінського, якого підозрюють у скоєнні смертельної дорожньо-транспортної пригоди. Нагадаю, це сталося ще 18 серпня. Автомобіль власника футбольного клубу «Карпати» Петра Демінського став учасником аварії, в результаті якої загинула 31-річна Наталія Тріла. Сам Демінський з 22 серпня перебуває поза межами України і провину у наїзді на її автомобіль взяв на себе охоронець Демінського Андрій Борщ. Утім, пізніше стало, як заявив Арсен Аваков, була проведена експертиза ДНК з подушками безпеки в автомобілі. Засвідчила, що охоронець Демінського, який взяв на себе вину за ДТП, не був за кермом на момент аварії. Тож, пане Тарасе, як ви думаєте, врешті, чи буде намагатися пан Демінський повернутися до України для того, щоб пояснити, що, приміром, не він був за кермом тощо? Він не зможе пояснити, що не він був за кермом. Він був за кермом, і слідство фактично на це вийшло. Ця справа має кілька поверхів. Дуже коротко, тезисно. Пункт перший. Дуже показово. Мені здається, все-таки ми повинні про щось добре сказати, бо далі будуть погані новини з цієї справи. А добра новина – олігарх, надпотужна фігура, надвпливова в Україні фігура не може відкупитися від української держави. Будь-який період раніше олігарх, який скоїв такий злочин, автоматично це би прикрили. Автоматично ніхто б не проводив ніякої експертизи з доказуванням, що там був не Демінський, не охоронець, а сам Демінський. Ніхто б цього не робив. Все-таки часи помінялися. Давайте будемо про це згадувати, тому що нам весь час пробують нав'язати, що все як було колись. Ні, не так, тому що олігарх-мільярдер не може відкупитися від української влади. Все. На цьому крапка. А тепер погані новини. Пункт перший. У нас є дуже серйозні проблеми з Інтерполом після того, коли там фактично влада перейшла до такого лобі російсько-китайського. Про це говоримо не тільки ми, про це говорить Європейському Союзі, що Інтерпол став мало не політичним органом. Вони дуже поспіхом ставлять на розшук осіб, які не подобаються Росії, потім дуже важко їх знімають з розшуку. Але вони дуже довго блокують розшук кримінальних злочинців під виглядом, що це може бути людина, яка може мати якийсь там політичний інтерес в ній бути, що це можуть бути політичні переслідування. Такі політичні переслідування в випадку аварії щодо Демінського. Але нам навіть Демінського поставити в розшук Інтерпол буде проблема. Зараз ці документи підготовлені, останній акт Генпрокуратури, оце з оголошенням в розшук тощо, він же ж оголошений давним-давно по Україні. Але цей документ щодо міжнародного, це спеціально для того, щоб МВС могло формально подати для Інтерполу і добиватися. Але ми розуміємо, що там не буде не все просто. Але наступний момент, дуже суттєвий. Не може олігарх відкупитися від держави, але він може зробити дві інші речі. Він може відкупитися від постраждалих і добитися, використовуючи знову те, що ми всю першу половину передачі говорили, найліберальніший в світі до злочинця і найгірший до потерпілої сторони, чи держава, чи приватна особа, кримінальний процесуальний кодекс на свою користь і, можливо, вплинути фінансово на суддів, особливо першої інстанції. Я не думаю, що в Верховному суді це вже буде можливо, там дійсно відбулись певні зміни, але в першій інстанції елементарно. І тому відбулися минулого тижня деякі речі. Мама загиблої дівчинки сказала, що в них більше немає питань до Демінського. Ну, давайте так, я не можу судити, вони страшну трагедію пережили, тому вони можуть вирішити що завгодно. Але він фактично перед рідними відкупився. І після цього, маючи такий аргумент, маючи там допомоги, надання, кучу квитанцій, як він це все допомагав, все представлення в суді, і, в принципі, толерантне ставлення судді, якого, мабуть, теж будуть спеціально дуже якось стимулювати, не знаю, не хочу говорити слово «підкуповувати», але стимулювати згідно з нашим законодавством. Абсолютно законно він може отримати умовний термін ув'язнення. Тобто він не сяде в тюрму.
І сидіти далі, переховуватися в Швейцарії, отримувати червону карточку Інтерполу, а рано чи пізно вона буде, для нього це не варіант. Йому треба вернутися в Україну до свого бізнесу, до свого телеканалу і тому подібне. Я думаю, що зараз на одному з телеканалів розкрутиться просто колосальна кампанія на його захист, на його підтримку. Будуть показувати всі ролики, як він допомагає там спортивним якимось молоді, як він ветеранам АТО допомагає, як він там всім іншим. Створюватимуть відповідну картинку і на фоні такого суспільного сприйняття виведуть на умовний термін, який потім постарається десь в майбутньому взагалі якимось чином скасувати. Тому ще раз, нам треба міняти законодавство, щоб ті речі, які привели до загибелі людини, не могли минутися безкарно. Пане Тарасе, і продовжимо з вами розмовляти на таку тему. Скористатися сімейним станом для зміни закону про Національне антикорупційне бюро України хоче генеральний прокурор Юрій Луценко. Він наголосив на тому, що народний депутат від блоку Петра Порошенка, представник президента у парламенті Ірина Луценко має намір вже цього тижня внести в парламент законопроект про внесення змін до закону про НАБУ, щоб зняти протиріччя в роботі даного органу, заявив Юрій Віталійович Луценко. Йдеться, зокрема, щодо питання про прослуховування та щодо невиконання вимог закону про набір співробітників НАБУ за результатами відкритих конкурсів. Змінюйте закон, але не порушуйте його. 4 місяці йде ця розмова. На цьому тижні скористаюся своїм сімейним станом. Моя дружина, народний депутат Ірина Луценко, внесе всі необхідні зміни, щоб припинити цю дискусію, якщо цього не змогли зробити ті 10 депутатів, які пікетують мій будинок. Тарасе, напевно, далі дуже логічно буде до вас запитання. Чи можна говорити щодо тиску від Генеральної прокуратури на Національне антикорупційне бюро України? В даному ситуації, про яку йде мова, це абсолютно діаметрально протилежно. Це є антитиск. Ну, перше, щодо сімейного стану, насправді тут це дуже просто. Я особисто вносив, скажімо, урядові законопроекти. Ну, не може депутат вносити урядові. А в уряду довга процедура. Вона може тривати місяць-два для проходження законопроекту. Візування, перевізування, а їм треба вже сьогодні. Ми знаємо, що законопроект погоджений всіми, але процедури, щоб не було, звертається до заступника голови комітету відповідного профільного. Ти можеш внести сьогодні, бо завтра він має бути в голосуванні. Можу. Я вніс, завтра проголосували. Пане Тарасе, але за статистикою законопроекти уряду, вони краще проходять у парламенті, ніж депутатські. В даному випадку буде мова все одно йти по рішення фракцій. Як вони домовляться, і так воно і буде. На даному випадку просто Генпрокуратура не є суб'єктом законодавчої ініціативи. Депутати є. Може внести Ірина Луценко, а можуть внести, скажімо, умовно кажучи, Бурбак з Герасимом. Просто вони внесли один дуже непотрібний законопроект. Перед тим вони вже його відкликали. І вже попросили альтернативи, щоб депутати... Але це був поганий законопроект, якого не треба було вносити. Отой, що дає можливість звільняти директора НАБУ без висновку зовнішнього аудиту. От, дійсно, цього робити не треба було. Вони зробили певну дурницю, тому Луценко мав сказати когось іншого. Я думаю, ліпше він сказав, що він внесе від членів коаліції, які працюють в комітеті антикорупційному. Це було би правильніше. Але він любить собі там трошки пожартувати про сімейний стан. Насправді тут немає ніяких зловживань. Будь-хто з депутатів може бути суб'єктом законодавчої ініціативи. Все, на цьому крапка. Але більшість людей врешті сприймають це як зловживання. Насправді багато вже читали і по Фейсбуку. Насправді тут немає зловживання, тому що він щось ініціює, він щось пропонує. Вносить хтось з депутатів. Ірина Луценко є депутатом. Вона може внести що завгодно. Тобто формального зловживання нема. А те, що... Здається, що вона не представник президента, а представник генерального прокурора в парламенті. В даному випадку я не думаю, що цей законопроект не буде погоджений з президентом. Тому що інакше його проходження було б дуже сумнівним. А він потрібний. Тепер про суть, про що йдеться. Так. Давайте так. НАБУ вийшов поза межі законодавчого поля України. На сьогоднішній день, на мій погляд, 75% того, що робить НАБУ, не може мати жодної судової перспективи, тому що докази зіб'яні рані незаконним шляхом. Детективи працюють беззаконної частина детективів. Це ви щодо Розенблата та справи про ДМС? І по Розенблату, і по справу по міграційній службі, і по Насірову, на превеликий жаль. І по інших. НАБУ зараз на ситуації піку, вони впевнені, що вони все продавлять. Пане Тарасе, але, приміром, в Сполучених Штатах, в Держдепартаменті наголошують на тому, що навпаки зараз іде тиск на НАБУ. Навіщо ви зриваєте спецоперацію? Я на це вам відповім. Що стосується спецоперації, там є кримінальний злочин, за який в Польщі перший директор їхнього НАБУ вже сидить в тюрмі, вже отримав термін. В Європейському Союзі, в всіх країнах і під тиском Європейського Союзу прийнята стаття Кримінального кодексу, і в нас вона теж під тиском прийнята, провокація, дача хабаря, провокація неправомірної вигоди. Це є кримінальний злочин, це заборонено. Я можу вам наводити сотні аргументів, чому це правильно, що ця стаття Кримінального кодексу введена.
Значить, в США такої Пане статті Тарасе, нема. буквально 3 крапочки поставимо. Зараз повернемося до розмови. Добре. У нас оперативне телефонне включення. 24 рази бойовики порушили режим тиші на Донбасі. Це за минулу добу. На щастя, ніхто з українських військовослужбовців не постраждав. І зараз можемо більш детально розпитати щодо ситуації в зоні АТО у прес-секретаря прес-штабу антитерористичної операції пана Василя Лабая. Доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, де найактивніше працював ворог? В яких ділянках? Наголосити на тому, що минула доба в районі проведення антитерористичної операції характеризувалася відновленням бойовиками застосування важкої артилерії. Понад 10 ворожих обстрілів було здійснено із озброєння, яке давно мало бути відведеним від лінії зіткнення згідно з мінськими домовленостями. Від позиції українських захисників минулої доби випущено понад півсотні мін та снарядів. Велика кількість випадків застосування загарбниками зброї проти українських захисників відбулася за темної пори доби. Зокрема, на Луганському напрямку в першій половині доби бойовики із гранатометів обстрілювали наші оборонні укріплення поблизу Кримського, а з великокаліберних кулеметів турбували захисників Новозванівки. У вечірній час ворог обстріляв з артилерії калібру 152 мм підступи до Врубівки, випустивши загалом 6 снарядів. З 82-мм мінометів противник також вів вогонь по захисниках Новоолександрівки і Попасної. На Донецькому напрямку найгарячіше було на Приазов'ї. Тут загарбники вели вогонь з 82-мм мінометів неподалік Широкіного, а з піхотного озброєння обстрілювали українські опорні пункти довкола Гнутового. Найпотужніший вогневий вплив противник здійснив по оборонцях між Водяним і Талаківкою. Спочатку окупанти у цьому районі прицільно стріляли з гранатометів різних типів та озброєння БМП, а згодом посилили тиск і випустили 15 снарядів із артилерії калібру 122 мм. У вечірній час ворожого обстрілу із озброєння, яке давно мало бути відведеним, продовжилося. Зокрема, загарбники вели вогонь зі 120-мм мінометів по оборонцях Павлополя і Водяного. На інших ділянках лінії зіткнення ворог з мінометів різних калібрів обстрілював позиції поблизу Опитного та Авдіївки, а в районі шахти Бутівка, окрім того, стріляв ще й танк. Також ворог активно порушував перемир'я, періодично обстрілюючи українських воїнів із гранатометів та стрілецької зброї біля низки населених пунктів, таких як Кам'янка, Мар'їнка, Красногорівка та Новотроїцька. Українські військові вимушено організовували заходи з придушення вогневої активності окупантів, коли їм загрожувала найбільша небезпека, даючись винятково застосування штатного піхотного озброєння. Йдеться в першу чергу про гранатомети, кулемети і стрілецьку зброю. Як ви вже повідомили, загалом минулої доби зафіксовано 24 порушення режиму припинення вогню з боку російсько-терористичних військ. І внаслідок обстрілів противника жоден український захисник не постраждав. Така от інформація за минулу добу. Дякую вам за ці дані з зони проведення антитерористичної операції. Почули пана Лабая. Давайте продовжимо. Тривожні дані. Так, тривожні дані тому, маємо. що при тому всьому, що якось ніби трошки стабілізується після недавньої ескалації, але все одно ситуація загрожувала. Час від часу, так, загострення врешті Дуже відбувається. це тривожно. Отже, і хотілося б щодо загострення. Давайте так, у нас є дві теми, які постараємося зараз дуже швидко в цьому розкрити. Так. Одна – це з того, що ми почали, це ті зміни, які пропонує Луценко. Юрій. Чому вони насправді на користь НАБУ, і чому винен Єгор Соболєв, що він так і не зробив цього ніколи. І друга тема щодо тиску. Давайте так, вертаємося спершу Давайте до спочатку тиску. щодо законопроекту. Ні, давайте зараз щодо законопроекту. Добре. Так, цікаво. Значить, що стосується законопроекту. Оскільки НАБУ вийшов поза межі законів України, і їхні дії практично приводять до того, що всі корупціонери, яких вони, ну не всі, більшість корупціонерів, яких вони звинувачують, не будуть ніколи засуджені, тому що незаконно зібрані докази не можуть використовуватися в суді, потрібно вернути НАБУ в законодавче поле України. Одна частина, ну це не порушуйте закон, друга частина, але закон неправильний в окремих місцях. Тому що поліція, СБУ, ряд інших структур силових мають право на негласних співробітників, які мають зовсім іншу систему закритого конкурсу негласного і тому подібне. А НАБУ в законі цього не виписано. Це неправильно. НАБУ має мати так само таємних співробітників. Повинно. Для такої операції, як скажімо, вони проводили незаконно, ще раз кажу, від початку до кінця незаконно щодо міграційної служби. А вони мають проводити такі операції. І тому виписування в законі права для них
мати негласних співробітників, штатних співробітників, не просто агентів, а штатних співробітників, детективів, оперативних працівників, які матимуть доступ до секретної інформації, тому що ті люди мають працювати з прослушкою. От, скажімо, злочин, агент Катерина і інші агенти користувалися матеріалом прослушки, не маючи допуску до державної таємниці. А матеріал... Але розумієте, як сам пан Холодницький, голова спеціалізованої антикорупційної прокуратури, наголошує на тому, що прослуховували не народного депутата Борислава А немає Розенблата, а прослуховували агента Катерини телефон. Як він це Слухайте, прослуховували агента Катерину. Це вони так повідомляли. Ну, розумієте, прослуховували агента Катерину, це є одна річ, а агент Катерина при тому мала доступ до прослушки себе самої. Ви розумієте, що це кримінальний злочин? Це кримінальний злочин. Плюс там була кількохразова провокація дачі хабаря. Це інший злочин. Але давайте вертаємося до закону. Пропозиція Луценка надати право НАБУ мати таких самих негласних працівників і внормувати їх, узаконити, як є в СБУ, як є в інших правоохоронних структур. Це на користь НАБУ. Тобто це легалізація певного напрямку діяльності, і тоді на майбутньому подібні дії, які вони робили щодо міграційної служби, будуть законними. Це добра річ для НАБУ, це добра річ для НАБУ. Та сама історія, в них нормально не внормовано в законодавстві використовування прослуховуючих пристроїв. Це треба донормувати в законодавстві. Безумовно, що треба. Але не треба лізти в ту частину, яка стосується можливості відставки директора НАБУ. Там виписані дуже жорсткі умови. Його неймовірно важко звільнити. Для цього фактично має бути, або він має вже вступити в силу обвинувачувальний вирок проти нього, хоча навіть і це не є підставою. Формально все одно повинна після цього проголосувати Верховна Рада. Там, до речі, знаєте, який абсурд є в законі діючому? Якщо директор НАБУ відмовиться від українського громадянства, стане громадянином Російської Федерації, офіційно, відкрито, він не перестає бути директором НАБУ автоматично. Має Верховна Рада за пропозицією третини депутатського корпусу, 150 депутатів, проголосувати 226 голосами його від звільнення з цієї посади. Навіть в такому випадку. Пане Тарасе, давайте щодо тиску ми хотіли з Тепер вами щодо тиску, поговорити. тому що Так, я у нас скажу, буквально хвилинка. по закону немає жодних претензій, він дійсно на користь НАБУ. І в мене питання, чому цього не робили. Що стосується тиску? Ви звернули увагу, як після 2 днів шуму в Європейському Союзі раптом там замовкли. А тому, що раптом їм надали документи, що порушено європейські конвенції, і порушено рішення Європейського суду з питань прав людини про заборону провокації хабаря. Все там тепер розбираються. США. Луценко має їхати в Сполучені Штати Америки. Луценко має представити, тому що ми... Звідки приїхали Ситник і Холодницький? Так, вони представили одну позицію, він має представити другу позицію. До речі, Ситник сказав неправду, переповідаючи позицію США. Холодницький доповнив, і він сказав більшу правду. А там сказали, що якщо винні в цих подіях там ГПУ, СБУ, вони мають відповідати. На цьому Ситник замовк. А Холодницький додав, але якщо винні представники НАБУ, то вони мають перед судом відповідати. Тільки після рішення суду давайте їх будемо вже тоді називати винними. Тому насправді позиція США неоднозначна. Вони хочуть розібратися, і їм треба представити факти. А НАБУ треба вернути в законодавче поле України, і все. Пане Тарасе, дякую вам за цю цікаву розмову, за ці аналізи всього того, що відбувається навколо силових структур в Україні. А ви, будь ласка, не перемикайтеся, адже буквально за декілька хвилин продовжимо наш ефір. Приєднуйтесь до ефіру телеканалу АТР, програми «Саба».